Джеймі Олівер, відомий на весь світ як віртуозний кухар, ведучий кулінарного шоу «Гола кухня» та автор багатьох книжок. У 2008 році він відкрив мережу ресторанів італійської кухні у Великій Британії та по всьому світу. Та нещодавно працівники цих ресторанів були шоковані, прийшовши вранці на роботу і побачивши зачинені двері. Наразі 22 заклади під загрозою закриття. Тисяча осіб можуть втратити роботу через фінансові проблеми мережі Олівера. До цього призвело багато різних причин. Висока оренда, податки, падіння попиту, підвищення цін на продукти і навіть Брексіт. Та експерти ресторанної індустрії кажуть, що Джеймі просто не зміг наздогнати тенденції, і його заклади ніяк не розвивалися. Тепер кухар і справді голий.